Четвер, 19 липня, на годиннику 17:00. Ви дивитесь новини на Суспільному Волинь. У студії Надія Панасюк. Вітаю. Смертельне ДТП на Волині. На Ковальській трасі поблизу селища Голоби трапилася аварія, у якій зіткнулися легковик і фура. В результаті ДТП загинув хлопець. Про це повідомила інспекторка сектору комунікації Нацполіції в області Іванна Назарук. Дорожньо-транспортна пригода трапилася сьогодні вранці. За кермом легковика «Фольксваген» перебував 21-річний мешканець Рівненської області. Ймовірно, водій не впорався з керуванням, виїхав на смугу зустрічного руху та допустив зіткнення з вантажним автомобілем «Сканія». За кермом вантажівки перебував 51-річний житель Івано-Франківської області. Внаслідок дорожньо-транспортної пригоди водій легковика загинув на місці пригоди. За цим фактом слідчі розпочали кримінальне провадження за частиною 2 статті 286 Кримінального кодексу України. Мова йде про порушення правил безпеки дорожнього руху, що призвело до смерті потерпілого. У Луцьку знову загорівся тролейбус. Таку інформацію сьогодні оприлюднило інтернет-видання «Волинські новини». Наші журналісти побували на місці події. На відео – перехрестя проспектів Молоді та Соборності. Це один із тролейбусів, якого міська рада купила у Польщі. Слідів горіння не видно. У момент приїзду знімальної групи в тролейбуси були водій і кондуктор. Вони розповіли, що коли їхали, відчули запах диму. В салоні було 30 пасажирів, їх вивели з транспорту. Кабель відгорів високовольтний, все. Від клеми. Відгорів кабель, все. Все, машина перестала їхати. Я для впевненості виліз на кришу. Переконався, що немає нічого страшного. Все, визвав техдопомогу, ждемо техдопомогу. Ні, то в мене зверху біля реостатів, то перший раз за 3 роки. Олексій, ви ще таке розкажіть, бо всі ж інтернети за це пишуть, що говорить тролейбус. А тут як взагалі? Тут дим було, диму багато, чи просто вас замкнуло? Ні, пішов тільки запашу. Відома причина яка? Згоріла клема на реостатах. Ну треба тягнути в депо, там будемо робити. Це просто почала тіти ізоляція, возгорання, якби такого не було. Ви вже все. Зараз сам руку пусти буде? Ні. Приїде в депо, поміняємо, почистимо все. Поміняємо клемму, зробимо ізоляцію хорошу і поїде далі на лінію. Депутати Маневицької селищної ради учора на сесії не підтримали проєкт рішення про об'єднання Маневич із сусідньою Черевахівською сільською радою. Перші спроби утворити Маневицьку об'єднану територіальну громаду відбулися ще 2 роки тому. Чому досі не об'єдналися, дізнавалася наша знімальна група. Про об'єднання Маневич з навколишніми сільськими радами заговорили 2 роки тому. Тоді селищна рада надіслала відповідні пропозиції 5 сільським радам, розташованим поруч. Розпочалися обговорення у селищі. Якби більше, то було б краще. А так що ж, Маневичі, Череваха, Соф'янівка і все. І чи ви ж чули про те, що Маневичі будуть об'єднувати з іншою сільською радою? Чули. Що ви про це думаєте, скажіть? Нормально. Хай об'єднуються, а що мішає? Краще об'єднуватися більше сільських рад, тому що з більшої громади і більше користь. Більшість сільських рад пропозицію Маневич про об'єднання тоді не підтримала. У червні 2018 року Маневицька селищна рада знову розпочала процедуру об'єднання, цього разу лише з однією Черевахівською сільською радою. Таке рішення селищний голова Олександр Гаврилюк пояснює так. Необхідно всі ці моменти пройти, щоб ми встигнули в цьому році ще провести вибори до об'єднаної територіальної громади і з тим, щоб уже об'єднана громада війшла в слідуючий фінансовий рік, 2019 рік, із новим бюджетом. А далі, уже після об'єднання, питань немає. І ще час буде, листопад-грудень, до об'єднання, знову ж таки, в межах перспективного плану. Такий сценарій не підтримує голова місцевої райдержадміністрації Андрій Лендюк. Потрібно створювати, ну, ми так і називаємо, велику Маневицьку об'єднану громаду, яка буде самодостатньою, Маневицька ОТГ, плюс до неї додати Троянівську, там 2 сільські ради, Ецмінівську, 3 сільські ради і Старочорторийську, 3 сільські ради. Тобто сформувати об'єднану громаду, в якій би було б майже 30 тисяч жителів, власні доходи були б майже 80 мільйонів гривень. 18 липня на сесії селищної ради депутати розглянули проєкт рішення про об'єднання Маневич з Черевахівською сільською радою. Шановні депутати, які працюєте на державних посадах, що бояться? Я не розумію, що бояться тут, треба рухатись вперед.
І це наш єдиний і правильний вихід. Ну, мої виборці там, на моєму окрузі, мене не делегували робити якісь успішні рішення. Отого я утримуюся і трошки почекаю, коли буде гарна, велика, об'єднана громада. З 22 присутніх депутатів 12 проголосували за і 10 утрималися. Рішення не прийняли. Я отримався в зв'язку з тим, що доказова база, чому об'єднується цифр, видатків, на що треба, скільки, я не почув. Я розумію, що позитивно воно буде, але і негативи є. Але чому ніхто не говорить про негативи? Вперед треба рухатись, не можна сидіти. Влада ближче, інструменти ближче, люди дійдуть ближче, люди дійдуть до влади сюди скоріше, як туди, до районної доберуться. Розумієте? І можливості більше. За словами радника з питань децентралізації Волинського центру розвитку місцевого самоврядування Оксани Урбан, Маневицька громада ще має шанс утворитися 2018 року. Якщо буде повторне скликання сесії, ну, можливий варіант, тобто переголосування. І тоді, якщо буде прийнято рішення, можна цю процедуру продовжувати. Ну, тобто, якщо депутати змінять свою думку. На сьогодні у Маневицькому районі діють дві об'єднані територіальні громади – Колківська та Прилісненська. У Луцьку на завокзальному ринку облаштують дві платні парковки. На засіданні виконкому Луцькради директор комунального підприємства «Автопарксервіс» Сергій Денисенко розповів, що завершується термін оренди ринку «Шанс». Працівники комунального підприємства організовують місця для паркування біля ринку «Формула» на Кравчука та біля ринку «Шанс». Зараз будемо погоджуватися тарифи, будемо погоджувати схеми руху, ставити паркомати, зробити розмітку, ставити знаки і будемо запускати в роботу. Ну, це місяців два, місяць-два, не раніше. Члени виконкому попросили директора підприємства не лише облаштувати парковки, а й організувати рух транспорту поблизу ринку. Це були усі новини на цю годину. Наступна інформаційна добірка о 19:00. Вдалого вам дня!